Добрий день! Сьогодні ми будемо малювати різні предмети, прості малюнки з цифр. Напишемо спочатку цифри 1, цифру 2 напишемо, 3, 4. I love you! 5, 6, 7, 8 і 9. Тепер з кожної цифри зробимо малюнок. Тут малюємо стовбур дерева і листя дерева. А двійочки можна намалювати настольну лампу. Ось так лампочка, і вона нам буде світити. Стрійки ми намалюємо красивого метелика. Голова метелика, тулуб і симетрично крила. Звичайно, намалюємо очки, ротик, вуса метелика. І домалюємо, що вам подобається. З цифри 4 можемо намалювати просту красиву ялинку. Ось така ялиночка. З цифри 5 можна намалювати вишню, можна намалювати яблуко, черешню і багато цікавого іншого. З цифри 6 намалюємо равлика. Це буде хатка равлика. А це буде сам равлик. Хто повезе і на спинці хатку везе. Ось такий равлик. Тепер з цифри 7 намалюємо маленьке цікаве мишеня. Вушко, лапи, хвостик. З цифри 8 намалюємо сніговика. Малюємо шапку, очі, руки, гудзики. Ось такий сніговик. А з цифри 9 намалюємо пташку. I love you! Пташка летить. Ось таке крило. Так, і хвіст. Ось друге крило. Малюємо очі, дзьоба і маленькі лапки. Ось такі прості цікаві малюнки ми намалювали за допомогою наших цифр. Можна їх гарно розфарбувати. Наприклад, дерево намалювати зелене листя. Так. І так само на ялинці зелені гілочки, хвоя. І зелений листочок на нашому яблучку. Ось так можна замалювати дерево. Так. А для того, щоб було видно, що наша лампа світить, світло включене, намалюємо тут жовтим. Visit our Pencil TV again. We have a lot of interesting things for YouTube Kids.